Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про останні заходи 2023 року. Згадаємо місяць грудень, який, незважаючи ні на що, завжди довгоочікуваний, теплий та чарівний. Різдвяна пора подарувала нам багато чудес, добра та просто приємних подій. Саме про них ми й розповімо. У грудні пройшла звітна лідерська конференція, яку відвідали служителі з усієї України. Ми дякували Богу за 2023 і встановили рекорд нашого об'єднання. За рік приєдналася до церкви 1103 людини, бо попри війну та обставини, Бог спасає. 24 грудня на центральному служінні ми святкували Різдво. На трьох потоках пройшла вистава, де кожен занурився в атмосферу свята. Загалом для створення спектаклю було задіяно 63 людини. Тому дякуємо всім, хто брав участь в служінні, а також тим, хто запросив невіруючих людей. Це таке світле, чудове свято, коли збирається вся родина. Пізнали Господа, Він народився в нашому серці, в нашому житті. Зрозуміла, що так, в мене в душі живе Бог. Що от саме звідси я вийду з Богом. Я відчуваю в своєму серці вдячність до Ісуса за те, що Він прийшов у цей світ і дав мені можливість знати Його особисто. Також у грудні відбувся перший молодіжний зимовий виїзд «Моцфавор», де 120 людей в єдності пізнавали Бога. На зустрічі під назвою «Чи боїся ти темряви» говорили про страхи, що нас оточують, та про методи боротьби з ними. Це був час особливої дії Святого Духа, дари знання, пророцтва, зцілення сердець. Ми дякуємо Господу за виїзд, де кожен отримав відповіді на свої запитання. Розповідаємо також і про наш соціальний проєкт «В обіймах Христа». Він орієнтований на діток із дитячих будинків. Протягом року команда з 10 служителів щотижня відвідують дитячий будинок «Барвінок». І вже декілька місяців навідуються у притулок для біженців. Там ми розбираємо біблійні теми, проводимо майстер-класи та приносимо подарунки до свят. Наша головна мета – познайомити малечу з Христом. За рік ми послужили більш ніж 80 дітям. Проєкт має постійних спонсорів з церкви в Австрії, яким ми дуже вдячні. В грудні ми послужили 300 членам церкви продуктовими наборами. 90 пайків передали переселенцям та людям з інвалідністю. 40 членів церкви та 49 переселенців отримали речову допомогу. 20 родин переселенців одержали пральний порошок, засоби для посуду та гігієни. А тим, хто переїхав у Вишневе, передали 7 комплектів постільної білизни, 6 подушок, 5 ковдр та посуд. Видано матеріальної допомоги на лікування нужденним та членам церкви в розмірі 138 тисяч гривень. 15 людей з обмеженими можливостями отримали памперси та засоби гігієни. Напередодні Різдва 80 малорухливим членам церкви передали святкові пайки та засоби гігієни, а 60 сімей з малечою одержали допомогу для діток. Завдяки нашим спонсорам відправили 270 буржуйок постраждалим мешканцям Херсонської області. Передали 600 кілограмів борошна нашим реабілітаційним центрам. Завдяки спонсорам 18 військових підрозділів ЗСУ одержали допомогу. Це 678 буржуйок, 10 столітрових водогрійок, спальники, каремати, 400 літрів дизельного пального, джип та багато іншого. А військовим медикам Харківщини передали амбулаторію вартістю 110 тисяч євро. В рамках проєкту «Майстерня добра» було зібрано понад 1000 подарунків для багатодітних сімей, сиріт та дітей, що живуть за межею бідності. До заходу, окрім нашої церкви, долучилося 7 країн і багато невіруючих людей. Команда капеланів доставила пакунки в гарячі точки країни. Приносячи подарунки, вони несли добру звістку в кожен дім. Дякуємо всім, хто долучився до доброї справи. Капелани церкви Спасіння передали бійцям допомогу від спонсорів та церкви на суму понад 500 000 гривень. Команда служить і цивільному населенню в прифронтових та фронтових зонах, де за грудень роздали 5 тисяч кілограмів гуманітарної допомоги. Також капелани активно євангелізують воїнам, проводять наставництво та причастя для бійців.
За грудень Церква Спасіння роздала біля 8 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни. Дякуємо спонсорам, які також допомагають в соціальних проєктах. Це наші друзі з Фінляндії та фонди Convoy of Hope, We Stand With Ukraine і Допомога Разом. За 2023 рік у Церкві Спасіння покаялось 1648 людей, 407 прийняли водне хрещення, створено 24 сім'ї та 51 дитина посвячена Господу, роздано 131 тонну гуманітарної допомоги, а за літо близько 1500 дітей під літків та молоді відвідали табори в Моцфавор. Фух, друзі, і це лише те, про що ми встигаємо розповісти. 2023 – це ще один складний рік, але це ще один рік незламності, добра та Божих чудес. Дякуємо вам за любов, підтримку, десятини та небайдужість. Все, що ми зробили разом. Бажаємо вам миру та добра. До зустрічі!